Друзі, вітаю! Дональд Трамп визначився зі своїм віце-президентом. Ним стає дуже молодий зірковий депутат із Огайо, який знімав фільм про себе, який написав книжку про свій край, про матір, про виборців Трампа. А популістично антиукраїнсько налаштований, з яким треба думати, яким чином працювати. Ну, друге Байден заявив. На закритій зустрічі ще перед замахом, що Трампу треба поцілити в Яблочко. Ну і зараз стався замах. І друзі Трампа друзі Байдена донори злили цю інформацію, і зараз Байден виправдовується. А три депутати нашого парламенту одразу попали в дуже жорсткі корупційні зашкварні історії. Два депутати ОПЗЖ, один був на Мальдівах, другий зраджував державі, а третій зраджував Сумщині, тому що вимагав. Відкат в 3,4 метри. Мільйона за те, щоб не заважати меру ремонтувати дороги і власне займатись будівництвом в населеному пункті. Підпишіться на цей youtube канал. для нас це зараз дуже важливо для того, щоб відбити атаку російських ботів, які намагаються понизити видачу. Коли ви підписуєтесь, нагадаю, половина з вас дивиться непідписаними, і тоді ми якраз ростемо і російські боти не досягають своєї цілі. Друге для Сергія нитки. Суперкрутого авіаінженера, який придумав велосипед Еней, велосипед, який робив суперрекорди, золоті медалі на Олімпійських іграх, золоті медалі на чемпіонатах Європи та світу. Велосипед був настільки крутий, що його забороняли різні асоціації. І Сергій Постійно створював все нові нові версії, тому що він працював на заводі Антону і знав, як працювати з аеродинамікою. Цей крутий підхід Сергій зараз впроваджує в свої 127 й бригаді, в якій він пішов воювати з перших днів. Ну а після досягнення пенсійного віку пішов на виробництво зброї, і от якраз таки для хлопців Сергія ми збираємо зараз з вами. На дрони, реби та мавіки. Він дуже крутий. Я написав це в спільнотах. Цілу історію прочитайте. Це не просто про створення велосипеду, це про підхід та державну філософію управління нашою країною. Як треба в таких критичних ситуаціях завойовувати світ та змінювати його? Тому в описі там є картка банка PayPal. Ми з вами вже зібрали значну кількість грошей. Давайте доб'ємо це все до мільйона. Власне, почнемо з віце-президента Трампа. Ним став Джей Дівенс, молодий власне, депутат від республіканської партії. От я вам говорив ще кілька днів тому, що мої інсайдери, мої друзі в Вашингтоні, казали, що він був шорт-листі. Це був дуже негативний для нас сценарій. Я вам зачитаю, що він говорив про Україну. Але його обирають власне. Віцепрезидентом для Трампа Трамп уже з ним виходив, ручкався. Трамп уже його. Представляє як віце-президента. Він власне працював в фінансовій сфері в ІТ. Йому 39 років. До речі, другий наймолодший е, віце-президент в історії Сполучених Штатів. От е, взагалом він зняв фільм хіл Біллі Еледжі в українському нетліксі. Він відомий як сільська елегія, написав однойменну книгу про власне складнощі штату Огайо. Про те, що людей забувають, займаються різними ліберальними штуками, а консерваторів. Виборців Трампа забули. Ну і власне він нагадує, що їх треба пам'ятати, любити, і це їхня родина. І там дуже багато сентиментів, переповнених емоцій. Ну, здавалось би, все круто і класно, крім одного моменту. Він дуже не любить Україну. Ну, для прикладу, щоб ви розуміли, за півтора роки в стінах парламенту він заявляв, наприклад, наступним: буду з вами чесним, мені все одно, що так чи інакше буде з Україною. Мені набридло, що Байден каже майбутній віце віцепрезидент, що Джо Байден зосереджується на кордоні країни, на яку мені байдуже, поки він дозволяє кордону своєї країни стати тотально зоною війни. Або, наприклад, ще в 2002 році він заявив: «Владимир Путін злий чоловік, але залиште подалі від мене награну прихильність до України, корумпованої країни, якою керують олігархи, яка настільки ж близька до функціональної демократії в 2022 році, як Афганістан в 2021, коли Байден віддав цю країну Талібану. Наприклад, ще є висловлення Діванса, в якому він говорить. Обмежувальні чинники американської підтримки України це не гроші або боєприпаси. Ми не виробляємо достатньо боєприпасів, щоб підтримувати війну у Східній Європі, війна на Близькому Сході та, можливо, непередбачну ситуацію у Східній Азії. Це свіженька заява 24 й рік. Або ще одна заява. Білий дім неодноразово заявляв, що не може вести переговори з Путіним. Це абсурд. Адміністрація Байдена не має жодного плану. Перемоги України у цій війні чим швидше американці приймуть цю правду, тим швидше ми зможемо виправити цей безлад і стати посередником у мирі. Е, мої інсайдери, мої друзі в Вашингтоні, сказали, що він дуже близький до Трампа Джуніора, молодшого Трампа, сина е, Дональда Трампа, який власне його як свого друга і рекомендував батьку на посаду віце-президента, і це власне відіграло головну роль в тому, що його сюди призначають. Загалом Трамп на з'їзд прийшов в дуже гарній формі, правда, з перемотаним вухом. Все, весь з'їзд відбувається в Мілуокі. От, і, власне, перемотане вухо демонструвало нещодавній замах, от, в якому він вижив. Зараз багато дуже американської преси про це пише, що, мовляв, це поранила не куля, яка пройшла через міліметри, а це скло, яке розбилося, поранило Дональда Трампа. Ну, поки що фінальної підтвердженої інформації немає. Замовили розслідування уже я Вам знімав відео власне цього хлопця-стрільця. Його застрелили там на даху. Ну, всі говорять, що секретна служба допустила велику помилку, тому що не мали права допустити пряму лінію, яка б дозволяла стріляти в Дональда Трампа. Ну і зараз йде просто тотальна шалена ескалація в суспільстві, яка насправді стоїть на межі із громадянською війною. Ну і з Байден дуже боїться, що це переросте от в такі дуже потужні коливання. Завершуючи про Діванса, молодий, дуже енергійний і людина, яка додасть Дональду Трампу в молодості, але буде точно качати цю антиукраїнську риторику. Дуже довго дивилися до губернатора північної Дакоти Дага Бергера Марко Рубіо, теж із Флориди, але все таки зупинилися на Дівансові. І якраз таки головну роль зіграв саме син, син Трампа. З поміж них, пише офіційна преса, займає Діванс найбільш про Трампівську позицію є найбільшим критиком допомоги України. Серед іншого, він пропонував, би Київ проголосив нейтральний статус, пішов на переговори з Росією, і був готовий йти на територіальні поступки. Пише діванс, натомість радник Трампа, закликав США зосередитись на суперництві з Китаєм. Що дуже важливо, Рекс Тілерсон, який був першим держсекретарем Сполучених Штатів Пенс, який від кохів був його першим віце-президентом. Це були люди зі сторони. Зараз ми бачимо, що Трамп розцвітає в повноті своєї влади і може ставити друга свого сина. Це насправді говорить про надзвичайно великі ставки, але й надзвичайно велику владу в руках однієї людини. Дуже мало погодження з іншими зовнішніми інтересами, і це насправді надзвичайно важливо для розуміння. І яким президентом буде Трамп дуже багато влади саме буде в його руках і нею він буде користуватися для нас? Це небезпечно. Бо якщо Байден програє вибори, ще й його депутати можуть програти до виборів в сенат конгрес що призведе до того, що не буде балансів і стопорів, які були перед цим раніше був пенс, який був за нас, раніше були депутати в конгресі, сенаті, які теж його коригували. Зараз всього цього може. Не бути, і нам треба готуватися до ось такого складного сценарію. Не менш складний сценарій зараз Джозефа Байдена. Він на закритій зустрічі зустрічався зі своїми спонсорами, переконував їх, що треба його підтримати. От, до речі, зараз він каже, що не буде ні з ким консультуватися. Всі, по ходу, проти щоб він балотувався. Раніше він казав, що Бог має сказати. От не знаю, що він йому сказав, але точно знаю, що зараз Джо Байден сказав, що консультуватись буде тільки з собою, і сам буде вирішувати, йти чи не йти. Але на зустрічі з донорами передає канал NBC. Він заявив, що. Настав час поцілити Трампа в Яблучко, і це було напередодні замаху. І спонсори цю інформацію віддали пресі. Ну, знову ж таки, вони качають його, що Байден не йшов на вибори, що Байден заспокоївся і, власне, віддав номінацію комусь іншому і передав всі голоси виборщиків і всі зібрані гроші. Нагадаю, що 90 мільйонів доларів йому на рахунках уже заблокували. Є така інформація. Ну і власне Байден каже, що. Вживання цього слова було помилкою, але він відкинув більш серйозну критику, сказавши, що це була лише мовна фігура, і що саме Трамп є тим, хто запровадив насильницьку риторику. Я не казав приціл, каже Байден. Я мав на увазі в Яблочко. Ну самі ж розумієте, що означає в Яблочко. Я мав на увазі зосередитись на ньому, зосередитись на тому, що він робить, зосередитись на його політиці, зосередитись на його кількості брехні, яку він сказав під час дебатів. Я не той, хто сказав, що хочу бути диктатором у перший же день. Я не той, хто відмовився визнати результати виборів. Я не та людина, каже Байден, яка сказала, що не прийме результати цих виборів автоматично. Не можна любити свою країну тільки тоді, коли ти перемагаєш. Ну тут правда Байден чуть, -чуть лукавить, бо він теж не хоче здавати позицію. Тому я зосередився на тому, що він говорить і має на увазі ідею, тобто поцілити в Яблочко. Байден каже, має дещо інше значення, от яке саме ми вже дізнаємося, що називається в наступній серії. Бо зараз пояснення Байдена. Чим більше він це пояснює, тим більше потрапляє в халепу. Я вам говорив, що теж мої інсайдери, друзі в Вашингтоні, казали, що дуже дуже скоро готують процедуру, щоб його зняти. Правда, Ненсі Пелосі каже: він повинен прийняти це рішення сам. Тому думаю, треба зачекати зовсім недовго, і ми побачимо якраз можливий відступ е, Джо Байдена. Але знову ж таки він видно не хоче жодної клітинкою. До речі, теж в американській пресі дуже багато пише, що Джил Байден на себе зараз перетягає управління кампанією, і Загалом ці процеси в Білому домі намагається всіляко врятувати позицію свого чоловіка. Ну а внутрішня політика в нас взагалі зараз сіяє всіма фарбами. Депутати ОПЗЖ, які чомусь не у в'язниці, а на Мальдівах. Ну от, але почну зі «Слуги народу», товстого і некрасивого Миколу Задорожнього, причому це не про власне, його зовнішність. Некрасивий він, тому що він просто безсовісний корупціонер, а товстий через те, що 3, 4, 3 мільйона 400 тисяч, давайте, щоб правильно казати, 3 мільйона 400, бо 3,4, здається, мало. 3 мільйона 400 тисяч гривень ця потвора вимагала від одного з мерів на Сумщині. Сумщина, яка була окупована. Сумщина, яка страждала від російських солдатів, сьогодні повинна цьому бридкому покидьку, цій політичній свині платити данину, щоб він, вдумайтесь, не заважав. Ви розумієте, щоб він не заважав це 10% йому, ну, а ще 4 місцевим правоохоронцям, щоб вони теж не заважали. Це просто криса і потвора, яка грабує свою державу, не свою, нашу державу. Він не частина цієї держави, він повинен сидіти, гнити в в'язниці. І просто ця потвора грабувала мерів, так званий Микола Задорожній. Я йому ще порадив. Він ще якраз таки був в спеціальній комісії з питань, а тепер вдумайтесь, облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. Тобто ви розумієте, що ось ці 10% відкату вони були і там. Ну так, да, ще й 4% на друзів силовиків Фракція засуджує будь-які прояви корупції. Вважає, що кожен, хто вдається до таких дій, ну порожні пості слова говорить фракція треба сажати. Треба просто сажати, щоб інші потвори боялись. Не назначати послом, не повертати радником, не давати нові посади, не відпускати на Мальдіви чи будь-куди інше. Сажати, щоб гнив в'язниці і інші бачили. А він зараз, наприклад, має права два помічники заброньовані. В нього 10% від всього того, куди він своєю брудною лапою торкається. Ось вам і депутат. Далі ще один депутат Фільдман. Від, Російської партії ОПЗЖ, Національне агентство з питань запобігання корупції під час перевірки декларації 2021 року виявило ознаки декларування недостовірних відомостей на суму 5,8 мільйона. Купив фірмочку, забув сказати. Ну, але це не найгірше, чи, можливо, це точно не все. За даними агентства, нардеп не зазначив про фінансове зобов'язання, що виникло в результаті договору купівлі і продажу корпоративних прав на 4,8. А ще фактично здійснює разових видатків на погашення Наявних у нього зобов'язань понад 400 тисяч гривень. За результатами розгляду обґрунтованого висновку Генеральним прокурором розпочато кримінальне провадження. Ну, дивіться, другий депутат. Ну, от тут ще ну, 500 тисяч це в якості оплати проживання в апартаментах готелю на Мальдівах. Ну а ви знаєте, що це тільки за апартаменти, а ще ж були і сніданочки, і вечеря, і дорога, і ще якась розлікавка була в цього депутата, який і явно не бідний в той час, коли обстрілюють рідний Харків. Ну і нардеп від ОПЗЖ постане перед судом за державну зраду і колаборацію. Правоохоронці завершили досудове розслідування стосовно чинного народного депутата за підозрою в державній зраді та колаборації. Поговорить офіс прокурора ДБР, передає Українська Правда. Е, як випливає з матеріалів справи, йдеться про Олександра Пономарьова. Це не співак, який на футболі завжди співав гімн, це покидьок із ОПЗЖ, який зрадив. Державу йому оголосили підозру ще липні 23-го року. Рік розслідували. І за даними слідства, народний обранець 25 лютого вирушив з Києва до Бердянська в Запорізької області та перейшов на бік ворога. Перебуваючи на тимчасово окупованій території Бердянська, він організував діяльність підконтрольних йому підприємств. Також надавав допомогу ворогу в окупації міста. Згодом народний депутат повернувся на підконтрольну українській владі територію. Нічого, начебто, й не сталося з Києва. Він продовжував координувати діяльність перереєстрованих на окуповані території Запорізької області вже на російські реєстри своїх компаній. А з березня 2022 року народний обранець організував проведення фінансово-господарських відносин із підприємств, які виконували замовлення держави агресора та незаконних органів влади в тимчасово окупованому. Криму. Ну, Надії, що їх всіх посадять і вони будуть сидіти в тюрмі, але зараз чомусь мені так дивно видається, що три депутата за один день не корупцію вирішили побороти, просто на новий кабін збирають голоси. Це мені так здається, і я можу помилятись. Як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Підпишіться, друзі, на цей youtube канал, щоб ми могли говорити і про міжнародку, і про внутрішню політику, і про боротьбу з корупцією, і про перемогу для нашої країни. Дуже важливо, щоб ми росли, а росіяни нас не занижали у видачі. Тому половина з вас дивиться, не підписані. Друзі, прошу вас особисто, зробіть це прямісінько зараз. Для Сергія Нитки 127 двадцять бригада. Ми зібрали більше ніж півмільйона гривень. Ну і рухаємось до мільйона. Реби, дрони і FPV. Та Mavic. Mavic, дрони та FPV. Нам треба купити і треба докинути 100, 200, 300, 500, хто скільки може, ви дуже круто збираєте, засипаєте. Динаміка дуже-дуже класна. Тому, будь ласка, давайте доб'ємо цей прекрасний збір. Ну і найголовніше бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!